якщо цікаво, як можна взяти участь в даному аукціоні. Цей аукціон оголошений в електронній торговій системі «Прозоропродажі». Учаснику необхідно подати цінову пропозицію через будь-який із майданчиків, які авторизовані в електронній торговій системі «Прозоропродажі», сплатити гарантійний та реєстраційний внески стосовно цих об'єктів, подати необхідні документи, які передбачені законом, і стати учасником аукціону. В день аукціону майданчик відчиняє вікно для потенційного покупця, і ви маєте змогу взяти участь в цьому аукціоні. Надалі, в разі, якщо ви стаєте переможцем цього аукціону, регіональним відділенням як органом приватизації проводиться перевірка цього покупця на виконання вимог статті 8 закону про приватизацію. Отримує всі необхідні документи, які необхідні для підготовки договору, для перевірки цього покупця. Затверджуємо протокол і після цього укладаємо договір купівлі-продажу протягом 30 днів з дати проведення цього аукціону.